Ми знаходимося на заводі керамічної плитки компанії «Епіцентр». Даний завод – це впровадження високих технологій, останніх новинок розробок в сфері кераміки. Ми використали обладнання італійських виробників – це компанії «Сакмі», «Сістем», «БМР». Одна із конкурентних основних переваг – це сировина. В Україні знаходяться одні з найбільших запасів білої глини, яка є основним компонентом в виробництві плитки. І більшість італійських виробників використовують саме власне українську білу глину для свого виробництва. Керамічна плитка – це вже дизайнерський продукт, тому ми велику увагу приділяємо саме зовнішньому вигляду плитки. Ми працюємо з італійськими і іспанськими дизайн-студіями над розробками дизайнів для нашої плитки. Поєднання високих технологій, якісної сировини і сучасного дизайну дасть можливість споживачу отримати практично італійський продукт за українську ціну.